На Донеччині у районі Слов'янська стало відомо це сьогодні по обіді. З них зв'язок із місією спостерігачів ОБСЄ, яка працювала в регіоні останні кілька днів. Костянтин Павлов тепер на прямому зв'язку зі студією новин 2+2. Костю, привіт. Скажи, будь ласка, чи є розуміння того, хто, можливо, викрав спостерігачів місії і, можливо, вже висунули якісь вимоги? Вітаю, Олександра. Як нам стало відомо із власних джерел, представники ОБСЄ, що перебувають на Донеччині, поїхали автомобілем на північ області. Поблизу Слов'янська пересіли в автобус і незабаром зв'язок із ними перервався. Утім, що сталося достеменно, наразі невідомо. За попередньою інформацією, вони могли бути захоплені терористами. Ця інформація зараз перевіряється. І якщо це підтвердиться, то йдеться про кричущий злочин з боку терористів проти принципів ОБСЄ, який не залишиться без адекватної реакції з боку України та міжнародного співтовариства. У самому Слов'янську, який другу добу оточений українськими силовиками, розпочався другий етап антитерористичної операції. Його мета – заблокувати терористів у населеному пункті і не дати можливості привести підкріплення. Водночас Служба безпеки України заявляє, що штурмувати місто не будуть, бо побоюються жертв серед населення. На Слов'янському продовжують скидати листівки з попередженням, як поводитись у захопленому місті. У сусідньому Краматорську і досі захоплені міськвиконком, міліція та будівля СБУ. Не змінилася ситуація і в Маріуполі, там міськрада під контролем сепаратистів. У Донецьку проросійські активісти продовжують утримувати облдержадміністрацію, але знаходяться сепаратисти не тільки там. Сьогодні, наприклад, 8 людей в балаклавах та збитками зайшли в редакцію одного з донецьких інтернет-сайтів. Вони вимагали від журналістів писати правду про так звану Донецьку Народну Республіку. Міліція, яка приїхала за викликом, нікого не затримала і пояснила це тим, що за законом кожна людина має право ходити з збитками та в балаклавах. Олександре. Костю, дякую тобі дуже. На Донеччині у районі Слов'янська зник зв'язок із групою спостерігачів ОБСЄ, де тепер європейські інспектори не може достеменно сказати ніхто.